Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабенчук. Як документуються воєнні злочини Росії, нам сьогодні розкаже юристка, документаторка воєнних злочинів громадської організації «Правозахисна група Січ» Юлія Полєхіна. Пані Юлія, раді вас бачити. Доброго дня, дякую. Що таке взагалі документування воєнних злочинів Російської Федерації і яка мета взагалі цього механізму? Документування воєнних злочинів – це, власне, фіксація. Фіксація вже скоєних злочинів Російської Федерації, от приспешників, скажімо так, людей, поплічників, людей, військовослужбовців та колаборантів, інших людей, які підтримують російську агресію, ці всі злочини, які вони скоюють на території України. Тобто ми їх фіксуємо. Власно, це не розслідування, це не слідчі дії. Коли я, як юристка, документую, я відмежовуюся від процесу кваліфікації, тому що кваліфікацію остаточно ставить суд. А ми можемо тільки приблизно, ймовірно, кваліфікувати якісь певні дії. Тому ми фіксуємо, для нас важлива дата, для нас важливі наслідки того, що відбулося, чи то обстріл, чи то затримання особи, звичайна ідентифікація особи, хто саме. І вже після того, наприклад, якщо ми говоримо про незаконні затримання, потім вже далі ми документуємо вже безпосередньо процес після затримання цієї особи. Тобто мета цього всього нашого процесу, те, що ми робимо, це зафіксувати для того, щоб люди, які скоювали ці воєнні злочини, не тільки безпосередні виконавці, а й люди, які надавали накази, були покарані. Як ми знаємо, що воєнні злочини, вони не мають терміну давності, це універсальна юрисдикція, і ми фіксуємо їх для того, щоб от, власно, люди отримали сатисфакцію, люди були ті, які скоїли ці воєнні злочини, були покарані. Які саме воєнні злочини ви фіксуєте? Ми фіксуємо воєнні злочини згідно з Римським статутом. Є в нас стаття 7-8 Римського статуту. Згідно там, де перелічені ці всі воєнні злочини, це і обстріли цивільних об'єктів, це і вбивство цивільних осіб, поранення внаслідок обстрілів. Це і незаконні затримання, це і, скажімо так, зникнення. Тобто, в чому різниця? Коли особу затримують, є певні свідки. Да? Тобто, наприклад, приїхали російські солдати і затримали людину там в неї в будинку. Або людина просто вийшла і вона зникла. Ми не знаємо, що з нею, ми свідків знайти не можемо. То це вже зникнення особи йде. Потім ми фіксуємо мінування територій цивільних об'єктів, ми фіксуємо зґвалтування. Ну, там достатньо великий перелік. На сьогодні більш розповсюджені це, звичайно, незаконні затримання і обстріли цивільного населення, обстріли цивільних об'єктів, цивільної інфраструктури. Скажіть, будь ласка, які перспективи таких документувань, чому потрібно заохочувати людей все ж розповідати ці історії, давати такі свідчення для документування? Ну, на мою, скажімо так, суб'єктивну особисту думку, це я так вважаю, що це, власне, має бути обов'язок кожного українця, кожного громадянина там, або іноземця, да, який був жертвою або потерпілою особою від воєнного злочину. Чому? Тому що, як ми знаємо, по іншим воєнним конфліктам в нашому світі, да, там і це Друга світова війна, і інші конфлікти, воєнні дії, які відбувалися на територіях інших країн. Воєнні преступники, вони навіть через багато років, вони все ж таки були засуджені і отримали своє покарання. На сьогодні у нас так, як підготуватися до такого, звичайно, жодна країна не має можливості. Да? Тобто, коли все почалося 24 лютого, повноцінне вторгнення Російської Федерації, в нас не було готове ані законодавство, да, для того, щоб можна було захистити цивільне населення. Ми не розуміли, які масштаби цього взагалі мають бути. Ми знаємо прекрасно, що в нас купа українських міст повністю зруйновано.
І ми розуміємо, що в цих будинках хтось мешкав, це були власники, це було чиєсь майно, яке в майбутньому люди мають отримати компенсацію, або якусь грошову допомогу, або на відновлення, або на будування чогось нового. І ми заохочуємо людей. На сьогодні в нас сама головна мета – це фіксація. Тому що, на жаль, ми всі слідкуємо за новинами, що буде в нас міжнародний трибунал. Але на сьогодні ми поки не розуміємо, яким чином люди можуть долучитися, да, щоб їхні епізоди, їхні кейси, їхні історії, да, були долучені, щоб долучитися, власне, як потерпілі особі, які вони мають мати документи на руках. І ми на сьогодні наполягаємо і на наших виїздах, ми виїжджаємо, ми документуємо. До речі, в нас є декілька джерел інформації. Ми збираємо інформацію з відкритих джерел, ми звертаємося до органів влади, ми проводимо інтерв'ю з людьми, з потерпілими, ми виїжджаємо на місця, фіксуємо воєнні злочини. І ми завжди спілкуємося з людьми і наполягаємо, що наша сьогоднішня задача – це саме фіксація, збір всіх документів, щоб воно все було докупи зібрано. Тому що, коли ми вже зрозуміємо цей процес, як воно буде відбуватися, дуже багато людей захотять долучитися, я так думаю. І власне, якщо сьогодні вже хтось має так, що про що розповісти, або ж це вже потерпіла особа, то от цікаво на практиці, який це саме механізм. От дайте, будь ласка, таку інструкцію покроково, куди як звертатися, які свідчення приготувати, в якому форматі. На сьогодні в нас є така коаліція. Коаліція з 4 громадських організацій. Коаліція, ми її так називаємо «Трибунал для Путіна». Це наша, власне, громадська організація, правозахисна група «Січ». Також це Українська Хельсінська спілка з прав людини, це Харківська правозахисна група і Центр громадянських свобод. Ось у нас, власне, 4 організації, фахівці якої документують воєнні злочини. Особисто я займаюся Дніпропетровською та Запорізькою областями. Мої колеги займаються хто там Київською, хто Харківською, хто Херсонською областями. І в нас в кожному місті є приймальні. Звичайно, окрім окупованих територій, тимчасово ми зараз про них не говоримо. Але, звичайно, ми можемо проводити інтерв'ю і виїжджати на місце до людини, відбирати інтерв'ю, скажімо так. Грубо кажучи, що таке інтерв'ю? Людина просто розказує, документатор задає питання, уточнюючи для фіксації якихось таких конкретних моментів, на які, можливо, людина би не звернула увагу при своїй розповіді. Ось, і можна звертатися до нашої організації. Якщо потерпіла особа перебуває в інших регіонах, то ми передаємо просто контакти нашим колегам, які мають можливість або виїхати, або зателефонувати. Це можна онлайн. В мене є випадки і по Zoom, і по іншим месенджерам. Да. Тому кому як зручніше. Тобто потрібно звертатися саме до громадської організації, да. Правозахисна група, да. «Січ». Можна в інтернеті загуглити «Коаліція Трибунал для Путіна» і там, в принципі, або Українська Гельсінська спілка з прав людини, там у нас є повний перелік наших приймалень, куди можна звернутися для документування. Щодо Дніпропетровської, звичайно, якщо там в мене є, як я в юридичному супроводі, в мене є клієнти із інших територій, областей. Тобто я як юрист супроводжую їх, і звичайно, що я опитую, якщо це необхідно, да, в рамках запиту особи, для чого він, власне, звертається. І тоді ми вже можемо передавати, якщо до людини потрібно виїхати. Я, на жаль, не зможу виїхати в Харківську область. Ось, і там ми вже можемо, наприклад, в Харківську, то ми вже передаємо контакти. А ми, власне, сьогодні на нашому сайті Open TV Media розмістимо контакти всієї коаліції, аби люди змогли перейти за посиланням або подзвонити, написати щось на пошту, якщо так є що розповісти. Власне, а воєнний трибунал для Путіна. Що це таке і ким має це здійснюватися? Давайте розкажемо для глядачів.
На сьогоднішній момент, до того моменту, як Російська Федерація вийшла з Ради Європи, у нас було декілька міжнародних механізмів, куди ми могли звертатися. Тобто до 24 лютого в нас була достатньо відкрита така мережа, у нас був і Європейський суд з прав людини, ми могли звертатися туди, і це було достатньо масові звернення, особливо після... Ну, особисто, наприклад, до нашої організації «Правозахисна група Січ» ми займаємося документуванням з 2015 року, ще до початку, практично самого початку війни. І переважна більшість людей, які до нас зверталися, це були люди, які перебували в полоні, які були затримані незаконно, майно яких було зруйноване, до нас зверталися, потім люди, які отримали поранення, цивільні, я зараз говорю тільки про цивільних, не про військовослужбовців. Ось, і це були такі основні групи людей і безвісті, родичі безвісті зниклих. Ми фіксували, допомагали, як юристи, ми супроводжували ці справи. На сьогодні, звичайно, цих воєнних злочинів більше, які ми фіксуємо. Бо, власне, після 24 лютого я не можу назвати жодного злочину, який не скоїла Російська Федерація на території України. Ось. І ми зверталися до Європейського суду з прав людини. На сьогодні, так як Російська Федерація вийшла з Ради Європи, цей, скажімо так, шлях в нас поки що закритий. Хоча є... думки колег, що все ж таки звертатися необхідно, але ми розуміємо, що це довготривалий процес, ми розуміємо, що це не один рік, може все. Як варіант, ми також радимо звертатися до Комітету з прав людини, це міжнародний ще такий квазідержавний орган, тому що там є, ну, я не буду зараз сильно розказувати, але є можливість звертатися до робочих груп при цьому органі, до спеціальних докладників, можна безпосередньо до комісара, до Комітету з прав людини звертатися. Також в нас є ще одна інституція – це Міжнародний кримінальний суд. Ми знаємо, що прокурор Міжнародного кримінального суду вже виїжджав там і в Бучу, в Київську область, і, тобто вже певні процеси йдуть. Ось, і ми вважаємо, що необхідно буде і нашим клієнтам долучатися до вже відкритих якихось кримінальних проваджень. Також офіс прокурора Міжнародного кримінального суду на початку чи в кінці, не скажу точно, були надані рекомендації для громадських об'єднань для проведення саме документування. Тому що там є певні особливості того, чого ми не можемо робити. І на що ми маємо звернути увагу. І, тобто така ось взаємодія з громадянським суспільством – це, ну, для нас дуже важливо. Пані Юлія, скажіть, а у вашій роботі сьогодні з якими труднощами ви стикаєтеся і з чим так от на сьогодні ще треба працювати? На сьогоднішній момент, звичайно, ми не скрізь можемо поїхати. Бо де бойові дії, де лінія розмежування, на жаль, це небезпечно, і ми не можемо туди поїхати по об'єктивних причинах. І це дуже прикро, тому що там дуже багато роботи. По-друге, з чим ми ще стикаємося, не всі люди готові говорити і розказувати про все. Це, на жаль. Ви ж також не журналісти, це не буде така історія, яка буде викладена відразу. Ні. Все одно бояться люди, бо вони травмовані психологічно. Бояться, травмовані. Я вам скажу, що дуже багато таких проблемних моментів, коли вже або після звільнення територій, або вже після активної фази бойових дій в певні населені пункти приїжджають і журналісти, і волонтери, і інші зацікавлені особи, які хочуть почути ці історії. І люди просто багато вже розповіли. І коли ми приїжджаємо, наприклад, звертаємося до людей, розкажіть, вони кажуть, та ми вже 500 мільйонів разів розповідали, ми вже не хочемо. І ми пояснюємо, да, ми тут, для чого це? Це не для публікації. Ні, якщо ви хочете, ми про це напишемо. Але це не для публікації. В нас є база даних,
коаліції. Да? Ми як документатори ведемо цю базу даних, ми фіксуємо, вже на сьогодні там зафіксовано більше 33 тисяч епізодів воєнних злочинів, це по всій території України. Да. Це навіть не все ще. Ось. І для нас на сьогодні дуже важливо верифікувати, ну, я не можу сказати кожен епізод, ну, бажано, да? Бо це ще й людський фактор теж. Тобто зафіксовано обстріл, наприклад, якогось населеного пункту, якогось будинку, да? В ідеалі ми маємо приїхати, поспілкуватися і верифікувати, тобто, ну, щоб це був повний доказовий елемент. Але люди відмовляються це робити, і ми, звичайно, над цим працюємо. Ну, це право кожної людини, звичайно. Якщо людина не хоче, то вона не хоче, ми ж її не змушуємо. Які органи надалі в майбутньому зможуть мати доступ та користуватися вашою базою даних? На сьогодні йдуть перемовини щодо користування і офісом прокурора. Бо ми прекрасно розуміємо, що дуже багато людей все ж таки більше довіри виказують саме громадським об'єднанням. Ну, чомусь воно так відбувається. І ось, ми сподіваємося, що все ж таки в міжнародній інстанції будемо передавати нашу базу даних, можливо, навіть і в Міжнародний кримінальний суд, тому що, ну, там є дуже багато свідчих показів, є дуже багато свідків з номерами телефонів людей, які, власне, погодилися дати, дали згоду, да, щоб ми зафіксували. І вже в майбутньому можливо і свідчити в міжнародному трибуналі. І останнє питання. За вашою оцінкою, так, попередньо, як багато роботи буде в документаторів, так, воєнних злочинів в Україні, коли ми деокупуємо всю територію України і також, звісно, Крим? Я навіть цифру таку не знаю. От ми зараз, да, маємо 33 тисячі. Вже на сьогодні. Вже на сьогодні. Це за рік ще. Я навіть цифри такої не знаю, я так думаю. Бо там в мене є клієнти, які перебувають на окупованих територіях, на тимчасово окупованих територіях. Ну, там суцільний мрак. Мені важко сказати, не маю відповіді, чесно. Я знаю, що в нас буде дуже багато років ще це все розгрібати, працювати з людьми, це все фіксувати. І для того і буде створений цей, ми так думаємо, вже є офіційні заяви перших людей нашої країни, і не тільки, і міжнародної спільноти, що такий трибунал буде, бо я так думаю, що офіс Міжнародного кримінального суду, він просто фізично не зможе це все охопити. Бо тут, ну, відверто кажучи, кожна друга людина в Україні – це постраждала. Прямо або посередкована вона потерпіла. Хтось виїхав, хтось втратив майно, хтось поранений, ну, когось затримали. Ну, немає такої родини, в якої повз це все пройшло. Дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу і всім також документаторам воєнних злочинів. Дякую. Вашої коаліції, яка називається «Трибунал для Путіна». Так, це така робоча наша назва. Ну, добре, більше інформації ми сьогодні розмістимо на сайті на нашому. Нагадую, що спілкувалися з Юлією Полєхіною, юристкою та документаторкою воєнних злочинів громадської організації «Правозахисна група Січ». Говорили про те, як документуються воєнні злочини Росії, навіщо це потрібно і як, власне, потім ця інформація буде використовуватися, аби всі були покарані за зло, яке чинять кожного дня в Україні. З вами була Анна Грабанчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».